Вітаю друзі, давайте поговоримо про важливі речі. Ну, наприклад, що заважає українцям зрозуміти, що в них іншої країни немає. Чому українці втікають з України замість того, щоб її захищати? Чому влада нічого не робить для того, щоб протидіяти цьому, окрім заборони виїзду військовозобов'язаних з України? Давайте поговоримо про це, про мотивацію і про багато інших питань. Говорити, ми будемо сьогодні про це з відомим журналістом Айдером Муштабаєвим. Айдар, вітаю. Привіт, привіт, Борислави. Айдар, Скажи мені, будь ласка, е, останні м, події на фронті говорять про одне: нас у нас вистачає зброї, хоча хотілося би її більше. Нам будуть давати БК. У нас е, більш-менш це питання вирішується на рівні забезпечення власною зброєю, але є проблема. Нам не вистачає особового складу, людей не вистачає. Це правда. Більше того, черги в військоматах відсутні. В ТЦК а, роблять рейди по концертам Славка Вакарчука та інших закладах, але щось не, не звітують про те, що кількість військових, які вони мобілізують, зараз задовільнена. Скажи мені, будь ласка, чому? Так як ти вважаєш, наприклад, до речі, в Ізраїлі так інша інтенсивність війни і все інше, але в Ізраїлі питання з мобілізацією не стоїть взагалі, що, хоча країна теж виживає, що вважає Україні побудувати таку ж систему, як в Ізраїлі. Ну почнемо з того, що Ізраїль давно існує в умовах тотальної постійної цілодобової війни. А у нас для великої частини населення, навіть імовірність Великої війни з Росії, навіть після окупації Криму і частини Донбасу ну, не була очевидною. І тому суспільство наше прокидається від такого похмілля. Від е, такої залежності від е, так званого руського міра під бомбуванням, під ракетами, е, під загрозою існування держави. На зараз фактично український Ізраїль створюється е, у е, Україні, в принципі, якщо коротко е, у є єдиний вибір: ось і, і Ізраїль або смерть. Тобто, або ми стаємо Ізраїлем, або ми вмираємо. Альтернативи просто немає, тому що наш ворог е, такий самий рішучий, але потужніший за ворогів Ізраїля, і тому, що ми, на жаль, знову ж таки, наше суспільство е, дуже довго вагалося, чи треба нам НАТО. Чи треба нам там балансувати між двох е, ось Ну і в принципі, зрештою добалансувалися до того, що почалася велика війна. і Зараз все це відбувається на ходу. Як на розвиток збройного сектору економіки, він дуже швидкий, правда. І в нас і в тебе і в мене є друзі, які виробляють класну сучасну зброю, але? Ну, Те, що будувалося в Ізраїлі дійстрічі, в нас е, має відбуватися миттєво, так? це дуже дуже складно. Ну і головне, про що ти сказав, це відсутність, е, ну, принаймні, перші е, два роки Великої війни відсутність е, системи мобілізації, яка існує в Ізраїлі давно, і там усі знають, де вони мають служити, всі знають телефони командирів тощо. А в нас ну, фактично влада та і суспільство так само не визнавали необхідність тотальної мобілізації, тотального військового обліку, аж до, до буквально цього літа. Так? Наприкінці весни лише був остаточно затверджений закон про військовий облік, тобто він був закон мирного часу. І це тривало два роки війни навіть більше. Це ненормально, це сподівання на те, що війна закінчиться. І е, суспільство вмовляло, що типу, ви не хвилюєтеся. То, в принципі, це ж таке було певним чином повторення того, як коли знаєш, коли знаєш була АТО, людей переконалися в тому, що це не їхня справа. Це якось повз як них пройде. І тоді ще е, мені військові сказали, що ми напевно, дуже дуже добре воюємо, що решта суспільства не, не сприймає цю війну як, як свою. Так зараз війна ну, помножить на, на 10, а може й більше, е, за своєю жорстокістю, е, інтенсивністю, тощо. Ось, але суспільство все так ну не так може, як раніше, але але все одно все одно, воно віддалено, відокремлено, ну, велика частина суспільства не відчуває загрози для власного існування. Досі а, не, люди... відчуває, не я, я, я ти відчуваю, ракети прилетають в кожен в кожне місто, в кожне селище. Ракети прилетають а постійно. Ми бачимо, як ховають наших захисників новини з фронту. Отримати неважко. У всіх у нас є друзі, рідні, знайомі, близькі сусіди, колеги, які воюють сьогодні і. Зрозуміти, що війна зайде рано чи пізно в будь-яке життя, ну, може, будь-які будь-яка людина, яка не дебіл. Ну я ж не хочу казати, що у нас велика кількість дебілів. І це ще одне питання. А може питання в тому, що люди сподіваються, що влада ж їм казала, от, от, перемовини, от, от мир, от, от війна закінчиться. А пам'ятаєш два-три тижні, і все закінчиться От, от. Крим звільняємо, і жодного разу влада не сказала: ми були неправі, ми помилилися. А зараз катастрофічна ситуація. Народ, вставай, тому що ну або ти захищаєш свою країну, або цієї країни може не бути. І ситуація зараз критична, і треба це робити. То чому влада не робить цього? Я не знаю, яка їхня логіка. Я ж не наближений до влади, просто не знаю. Я не, не, не розумію, навіщо зараз, наприклад, президент каже, ну, бажано закінчити війну в наступному році. І так, це знаєте, як, ну, це абсолютно ну, я не знаю, на чому він ґрунтує його оточення ґрунтує таку надію, плекає таку надію. Я жодних ознак цього не бачу. В разі перемоги Трампа взагалі може бути бозна ще. А в разі переможе перемоги, перемоги Камали Харіс, ми точно знаємо, що війна продовжиться, і вона продовжиться і її зростатиме. Лише і я просто не знаю. Я дійсно не був на посаді президента і ніколи не буду. Я просто не знаю, навіщо о, давати такі. Наративи суспільстві, які його розполоджують, які кажуть, ну добре, я ще тут почекаю півроку, а там, може, війна закінчиться, і я почекаю, і ти почекаєш, і я, і всі ми почекаємо, а зараз підемо на концерт. Так, До речі, я не вважаю, що перевірки після концертів, до концертів, вони є чимось таким незвичайним. Ми знову ж таки, ми в стані, в воєнному стані знаходимося. Діти, наші громадяни мають дуже просто за законом, коли не знаєш, що робити, роби все за законом. Отримав поїздку, пішов до військомату, прийшов в ЛК, все зробив, як закон це передбачає. А в нас з одного боку, от така демотивація відбувається через такі, ну, на мій погляд, необґрунтовані не обґрунтовані надії. По-друге, працює. Працює російська пропаганда, яка е, і наша дурна журналістика теж працює так, таким чином, що воно е, у нас таке збочене уявлення: тобто, я живу в двох світах, і ти напевно, ти спілкуєшся, і я спілкуюся з військовими. А потім ти виходиш на вулицю і, і бачиш інших людей, абсолютно, які живуть в іншому світі. І, е, наприклад, там я не знаю, ти кажеш, я не можу всіх назвати дебілими. Ну всіх дебілими не можна назвати але. Велика частина людей, наших інфантильні, дорослого віку, але інфантильні, і крім того, дале далеко не всі зрозуміли, що відбулося. Наприклад, у центрі Києва ви можете спостерігати пушкінські читання. Люди вірші Пушкіна читають, люди розмовляють російською мовою голосно, Люди по їм абсолютно байдуже, що поруч може сидіти або родич загиблого, або родич людини, яка на фронті, або сам. Військовий. Тобто, ну, два суспільства. Я це все спостерігав з 15-го року і дивувався, наскільки можна жити в своєму космосі. Зараз я вже не дивуюся, і попри всі ці ракети, бомбування, ну, типу, можна ж від ракети сховатися в підвалі. Вийшов з підвала і знов життя продовжується. Але ну, це так не працює. А як влада має мотивувати? Ну, мотивувати, я думаю, що в різний спосіб. І е до речі, ну це може і неправильно так казати, тому що це знову ж таки повторення наративів російських, бо вони ж за все чіпляються. Вони цю е, наративну базу, що е, в нас ніхто не хоче воювати, що ми е, там приречені. Вони ж це просувають. І коли ми теж про це говоримо, тут теж є певна межа, яку не можна переходити: ми не нація лузерів, ми не нація зрадників. Але е, ця зрада. І це, це лузерство, воно просувається, і багато хто підхоплює її. І е, такий настрій він поширюється в суспільстві: або я війна це не моє, або все пропало, е, або щось інше. Але все це не тверезо. Нам е, бракує тверезих думок, нам бракує. Думок військових в нашому медійному просторі музиканти, ухилянти, яких яким усі нібито співчувають. Хоча ні, наприклад, родичі військових, вони не співчувають ухилянтам абсолютно. Вони кажуть, а що тут такого? А чому мій чоловік на фронті? А це й не хоче навіть на військовий облік стати. Тобто тут теж наш медійний простір він теж збочений, він теж не відповідає дійсності. Насправді він переповнений мичнею, марними надіями, фантазіями, переповнений абсолютно збоченою логікою, що ухилян це круто. А якщо ти пішов до військомату, то ти лох якийсь там да тож можна ухилятися. Є адвокати, в них там канали, мільйони переглядів, там телеграм-канали, які попереджають про перевірки ТЦК тощо. І цьому всьому треба красти класти край, і треба вводити військову воєнну цензуру, воєнного часу, як в Ізраїлі, як вже зайшлося про Ізраїль. Треба тренувати людей вже зараз, щоб вони знали, яка в них спеціальність, які підрозділ в них буде, і треба вже молоді з 20 років давати зрозуміти і не брехати. Що не буде призиву з 20 років до 25, а сказати буде призов, просто не зараз. А ви готуйтеся, йдіть до школи, там, які ваші там, не знаю, якості, йдіть там, до школи такої, до школи такої, займайтеся спортом, готуйтеся, тренуйтеся зі зброєю. Але я цього так, принаймні, ну може я і не весь простір бачу. Я такого, ну, якби, закликів до мобілізації, я не бачу. Причому я не бачу вже. Три майже скоро буде чотири роки. Я не пам'ятаю, щоб хтось, крім військових, які є у владі на щастя, вони там є. Там в раді є люди інші, Ніхто прямо до мобілізації націю не закликав дось. Це якесь табу, не можна закликати. Але я розумію, що... популярно, це ж не популярно А якщо це не популярно а люди орієнтуються не на вибор, не на перемогу у війні, а на перемогу на виборах, вони не підіймають цю тему. Це зрозуміло. Але дивись, ти сказав таку фразу: треба запровадити військову цензуру, як в Ізраїлі. До речі, в Ізраїлі є військова цензура. Там публікують все, що має відношення до армії, навіть пишуть плашку. Дозволено до публікації згідно дозвілу Цахал. Це офіційна інформація. Загинув хтось, проведена операція, щось не вдало, Теракт без дозволу ЦАХАЛу це не повідомляють. Це правило, загальний закон. Це не тільки правило, це закон. В Україні немає військової цензури, але є політична. В Ізраїлі політичної цензури немає. В Ізраїлі немає до речі, і єдиного телемарафону, але в Ізраїлі є демобілізація. І людина, яка мобілізується, вона знає, вона йде на окремий термін. Вона відслужила, її демобілізують, і на її місце приходить наступна людина. Потім ще наступна, знову наступна. А якщо коло замикається, то той, який був перший демобілізований, знову мобілізується, і це по колу, але всі знають. На який термін він йде в армію? В Україні цього немає. І велика кількість людей, фактично потрапивши в армію добровільно або, мабуть, і мобілізовані, вони, як знаєш, вони називають себе безсмертні поні. Вони не знають, скільки років ще треба буде служити. І вони дивляться на те, що дійсно хтось не оновлює свої дані. Ухиляється від служби, дає хабар, щоб не служити, але потім йде на концерт і вважає, що якщо його зупиняють для перевірки, то це ненормально. Його повинні бубочку захищати ті хлопці на нулі. А він ну, він мамина черешня, він не для того народився. До речі, коли ти кажеш, велика кількість людей не можуть публічно закликати. Хочеш тобі приклад проведу? От, ти знаєш, я служив в ЗСУ, ти знаєш, де я був. У нас є спільні знайомі, які приїжджали до мене і привозили навіть допомогу. За що паші окрема подяка, тому що ну дійсно він допомагав нам і ліками, і автівкою багато чим ще. Так от, але влада навмисно мене намагається дискредитувати, і не лише мене одного багатьох інших. Ти розумієш, вони спочатку дискредитували тих, кого вважали своїми опонентами, а зараз. Їм нема кого попросити про допомогу? Цікава історія. І от тут в мене до тебе запитання: влада уникає не тільки питання мобілізації, а й демобілізації, а й дере. людям збрехали військовим. Сказали, коли приймали закон про мобілізацію, що наприкінці року запропонують їм закон про демобілізацію. Це було заявлено в Верховній Раді. Завізос це питання навіть не підіймається. То чому? Бо якщо так б люди чому? бачили, чому якщо б люди бачили, от дивись, от людина бачить, що його сусід або колега, або знайомий пішов в армію, відслужив, його демобілізували, і наступний йде, то він розуміє це недовічне. Він йде на деякий термін. То чому ж не почати цей процес? Тому що немає резервів, які тому що два роки змарновано. Про що я вже сказав, щодо побудови системи, зрозуміли, чіткої цифрової системи, оце резерв плюс, решта, так, це перше. По-друге, ну, дивіться, як би Ізраїль зараз, от, я, зараз я не хочу цього дуже. Або мій племінник це він відслужив більше ніж три роки, майже чотири роки в Сахал І е, якщо буде війна повномасштабна зараном, його викличуть знову. І тоді не буде. Якщо буде така війна за виживання, там не буде питання демобілізації, ротації, в тому сенсі, що ти тебе, тебе завжди скажуть, іди з армії. Ні, його і буде служити тільки, служити, скільки Ізраїль скаже. В нас війна зараз, от це було б це могло б працювати, коли як би була система. Зрозуміло, всім Система, ну, грубо кажучи, і повна демобілізація, ну крім за здоров'ям, я думаю, взагалі бути не може. А часткова демобілізація, ну називаємо її ротацію, там, вілипий, так? її можна було б запровадити, але як не були резерви. Так? Ось. А слово демобілізація взагалі, коли його кажуть політики, я, чесно кажучи, вимикаю звук, тому що ну яка демобілізація? Росіян всі більше і більше. Я знаю, кого вони там. <ганувач> Захочуть і як воювати. Це все дно суспільства. дна там багато. Ще корейці, які просто їх відправлять як гарматне м'ясо, як свого часу. До речі, Суворов воював за австрійську корону просто гарматним м'ясом російським кріпаками. Цими так? і ресурс такої такий, ну живий або там не знаю, напівживий ресурс. В них великий. В нас такого в нас є ресурс великий, але його ж треба організувати. А, зб... так, Виводь, але ж ніхто за нас це не зробить. Це Ні. треба робити. Правильно сказав. Треба організувати. І тут ще одне питання: в тому, наскільки люди проінформовані, коли я сказав, що є частина людей, які не знають, що відбувається на фронті, це правда. Дивіться, в мене одна людина написала в коментарях на в телеграмі, я навіть це вивів в окремий допис, тому що ну, це дуже цікава історія. А, я виклав відео того, в якому стані оборонні споруди на Харківській області. Там ну, ти не уявляєшся на Харківщині, там. Це не споруди. Вони не з бетона, вони з піску. І хлопці показують: вони пальцями давлять пальцями давлять е, ці оборонні споруди. Ну, я навіть зараз покажу тобі, щоб ти це ти уявив. Це варто подивитися. Знаєш, е, хвилинку, і всі, всі інші теж подивляться, е, тому що такого я ще не бачив. Дивись. Бетон на укріпрайоні. Це бетон такий, так? Да? Так, слухай далі. Какой ты писательное попадание было б, шо пацаны хоть живы остались. Розумієш? А тепер далі. Я виклав це відео, і людина пише, на відео один приклад, це ще не закономірність. Я пишу: ви хочете щоб я ще декілька відео виклав. До речі, я викладував декілька відео. Не питання, але це, це ще говорить, що у вас немає інформації з фронту. Бо таких прикладів безліч цікаво, що ви за людина, якої немає нікого на фронті, хто показав вам, що там з фортифікаціями. Відповідь мене вбила. Не у всіх нас є настільки близькі люди на фронті, щоб з ними спілкуватися. Так, колишні колеги та родичі, з якими давно не підтримуєш відносин. Не всі однаково комуникабельні. Ну, Дивись, ну це ж людина не з космосу, не з іншої. Космосу, планети. З космосу. Людина з космосу. Я, і до речі, я таких зустрічаю. Дивись, мені сусід колись сказав, а, я його запитав, щось було. Ну, відверті, я, я йшов до, на, на, зранку йшов до лікаря, це було щось пів піввосьма, а він вгашений, піввосьма. Я йому кажу, з якого ти переляку набухався. Говорить, а що, будеш мені щось розповідати? Я кажу, ні, не буду ти розповідати, нафіга. Тобі краще як себе привів до стану. Може, тебе там мобілізують, а він каже, я не піду. Я кажу, ну чому, я ж пішов. Говорить, ну і дурень, я тебе туди не посилав. І це було в 23-му році ще. Я тебе туди не посилав. Я це почув. І це ще раз показує. Ну, знаєте, я, я чув, що я не так воював, що я не загинув, що щось не Я все це чув. І, бу... і багато моїх побратимів чули таке теж. І ти знаєш, от я дивлюсь на цих людей, і в мене запитання. Вони щиро не розуміють, що відбувається через те, що не хочуть знати, чи через те, що влада не змогла через єдиний телемарафон їх проінформувати, продаючи на єдиному телемарафоні рожевих поні, які гадять веселками. Тут я думаю багато факторів, чинників. Я думаю, що по перше, всі наші політики, всі наші публічні люди мають чесно пройти військово-лікарську комісію. І всі мають зареєструватися в резерв плюс. І жодних е, не може бути е, таких е, значить, е, випадків, як от у Дніпрі було, де якийсь бізнесмен там е, нарвав на собі сорочку і казав, що ви всі там покидки, е, як він там називав військових, я не пам'ятаю вже не хочу повторювати, в будь-якому випадку. А я тобі, тут термаю економічний фронт, і пішли ви всі туди, і сюди і туди. Ну, я так розумію, що всі чоловіки 100% мають пройти вилка. Вони мали це зробити за першою вимовою держави. Допоки цього не зроблять усі політики, будуть буде поле для дискредитації армії. Це роблять тролі вже. А, які пишуть о, там а, а, воюють лише Миколи. Ну, це вже ми вчитаємо. Я це всі наративи їхні бачу. І щоб прибрати суспільство таку думку, і, а, ну по-перше, треба, треба казати правду, що відбувається, і що може відбуватися, а не наступного року, значить, ми в Донецьку там будемо або в Криму. Да? І так може статися. Тут просто залежить від багатьох факторів, це на це сподіватися не можна. Прагнути можна, сподіватися, ні. Да? І, і Перше, і друге. Всі люди публічні мають встати на військовий облік пройти влк і всі ці ви значить ще. Ось я подивлюся, що буде з цим бізнесменом і з рештою подібних, які абсолютно безкарні. В нас воєнний стад. Але законодавство абсолютно мирного стану. Я раджу, ну, я зрозумію, що мої поради нікому не в пригоді, але я раджу Верховній Раді, президентові і всім відповідальним там, міністрам, хто займається, просто внести е, правки до кримінального кодексу е, періоду воєнного стану. Ніхто нам це не заборонить, ніхто. Навіть якщо там ми я не знаю, що завгодно напишемо, це питання нашого виживання, ніхто нам нічого не скаже. Uh, всі ці uh, злочини, які стосуються корупції, їх має строк, має подвоєний бути, а мож, може й потрійний. Може, й подвійний, може потрійний, uh, всі ці напади на військових, Вся ця uh, тобто, це не просто хуліганка. Образа uh, представника збройних сил України, публічна є великою шкодою для суспільства, і це має каратися за законом. Uh, причому всі мають знати, що після цього буває так. А у нас то меморіал, якийсь чморськ там розтопче в центрі Києва. То якась там, я перепрошую, я не знаю, як їх назвати там, посміхається за киян, які йдуть там в укриття і кажуть, так, каже, так, так вам і треба. Ну, я розумію, якщо є такі публічні випадки, значить, скільки не публічних людей, антидей, які наводять значить, ракети на нас. які... Підтримують наративи окупантів. Я думаю, що багато фабрик тролів сидіть тут в Україні, досі їх періодично викривають. Але насправді російська пропаганда дуже добре знає на що тиснути в нашому суспільстві. Ось це ось 95-й квартал. Там їх не беруть, глядачів. А ось глядачів океанельзи беруть. Значить, хоча насправді перевіряють документи, я думаю, в усіх, і це не, не залежить там від війни на сцені, перевіряють. Але до, yeah. речі, до речі, до речі, а давай подивимось. На днях в Києві буде концерт е, е, кварталу. І подивимось, чи прийде до них ТЦК, чи ні. Тому що давай відверто казати. От якось дивна історія. До всіх ходять, а до людей, які близькі до президента, чомусь забувають. От подивимось, бо я не бачив, наприклад, на, от я не бачив відверто, в них були ТЦК, не були. Але зараз хочеться подивитися. Ну, вони ж туди 100% прийдуть люди відпочивати. Як приходять відпочивати і в інших місцях. І от подивимось. Ще раз кажу: мають право на перевірку, без питань. Це може зробити поліція, все ж загодна. Є поновив дані, не поновив. Питань немає. Але чи буде це зроблено на концерті кварталу, чи не буде, ми будемо знати найближчим часом? Ну та воно, скоріш за все, за все, буде. Я думаю, що на концертах кварталу по всій країні, я думаю, були перевірки, Просто ніхто на це не звертав увагу. Я не думаю, що хтось каже ось там е, Петро пішов на концерт кварталу у Вінниці, і е, він такий блатний, що він там його захищає, якась там причетність до влади. Де фігня це це. І насправді цей наратив, що А, 95-й квартал, я його бачив після цього Океану я навіть про це окремий ролик я, е, записав. Я його викладу. і До речі, прошу вас, глядачів, підписуйтесь на мій канал, там дещо є цікаве, я думаю. І деякі мої спостереження, я людина професійна, я давно в медіа займаюся. І наприклад, оце. А чи буде на 95-му кварталі ТЦК це наратив, який ну приблизно 300 тролів. Я побачив без абсолютно. Ну тобто вони знають на що тиснути. А чому так відбувається? Я просто я прошу вас не поширювати ці наративи, бо насправді вони працюють проти нас. Це бум бумеранг, тобто наше прагнення справедливості, да? а вони ним ним користуються нашим прагненням справедливості. Це теж ворог нас знає. В нього тут багато агентури, і він працює, але з боку влади мають бути. Абсолютно чіт чіт чіткі меседжі, щоб не було такого, ось там це парламенті теж це спостерігав. А ви йдіть в армію. Не, ні, спочатку ви йдіть в армію. Це не уявляє таке в Кнесіті в будь-якому парламенті країна, яка воює. Це ганьба просто. Навіть обговорювати таке, це, це принижувати військових. Так? І ще, тобто вони мають давати приклад. І відомі люди мають давати приклад, і представники влади вони там не всі заброньовані, абсолютно. Теж мають давати приклад. Ось, ось Ліжко, зараз комбат. А скільки я, я сам до нього, як до політика, ставився дуже ну, з великим сумнівом, було через що. Але зараз він воює, чесно, воює. Немає питань. Командування його підвищило до командира батальйону БПЛА. Це приклад? Приклад. Таких прикладів багато? Ні. Таких прикладів небагато. не багато. Не відміну від Ізраїля, де всі родичі воюють, діти воюють, брати воюють, і всі це знають. Це знають у нас це не мода, у нас мода інша. Так? Тому росіян дуже просто через цей наратив у про проухилянське дуже просто нас е, сварити на одне з Ми, Ми не маємо давати їм простору для цього. А щоб надавати не не їм простору, потрібна дуже потужна медійна політика державна, потужна воєнна цензура. Воєнна цензура в тому сенсі, що деякі речі, ну, наприклад, я не знаю, скільки годин протрималося в Ізраїлі медіа до візиту до них на державних спецслужб, яка б там якусь ганьбу про армію поширювало. Я думаю, що ніскільки. Ну, а у нас таких медіа багато. У нас багато блогерів, які абсолютно безкарно, вільно ображають, принижують військових, і це так вже, вже модно стало. Це прямий путь до, до поразки. Насправді, якщо не взятися зараз, зараз за руки і не взятися за голову, то нічого доброго це не призведе. Я, я не якийсь там аларміст, я не хочу нам нікого нічим лікати. Ну, власне, я сам цього боюся. Тому що е, нічого гарного тут не нікому не буде, ні ухилянтам цим, нікому, ні їхнім родичам. Нікому не буде. Треба буде треба припинити е, годувати людей марними надіями. Е, е, потрібен чесний, відвертий, на е, е, відверта розмова президента з народом. З народом, який його обрав, який надав йому такі повноваження і надав в такий в безмежно складний час. Я ось не, ну, не знаю, чи буде таке звернення, чи не буде, але політики мають давати приклад. Якщо вони його не дають, то це простір для інсинуації. Я цього дуже не люблю. Я не люблю, коли нами користуються. Я знаю, як це робиться. І це нам треба теж не давати себе юзати і в інформаційному полі в тому числі. Uh, ти знаєш, я з тобою погоджуюсь з цим, але є декілька моментів, на які не можна не звернути увагу. Перед тим, як це про це буду говорити, я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір, ви отримуєте корисну інформацію. Не забувайте, будь ласка, підписуватися і ставити вподобайку. Якщо ви вже підписалися, поставили вже вподобайку. Я вам щиро дякую. Справді ви допомагаєте каналу, ви показуєте, що ви не пасивні, а активні глядачі, і ви готові співпрацювати з каналом. Дякую. Ми працюємо для вас, і нам приємно, що ви до нас прислухаєтесь також. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь зараз негайно, ставте ту вподобайку, теж негайно. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь це відео. Ставте в комент... пишіть в коментарях, що ви думаєте про все, що ми говоримо. А також не забувайте поширювати відео, тому що інформація це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. На каналі є функція ще спонсорства. Ставайте спонсором каналу. Якщо хочете підтримати канал, проявити свою лояльність і допомогти каналу залишатися незалежним. Це якраз та можливість. Цю можливість надає Ютуб. Е, натискайте на кнопку на головній сторінці і ми вам будемо вдячні. Айдера, скажи мені, будь ласка, дивне буде трохи для тебе питання, е, тому що ти, як кримський татарин, ти ну, особливо це відчуваєш. Тобі не здається, що про Крим стали забувати? І відверто Крим е, останнім часом в інформаційному просторі я майже не зустрічаю. Ну, це через те, що велика війна. У мене тут немає претензій. Насправді ну, Це не що? про претензії. Це саме про ні, ні. Це не вибач, це не про претензії, це просто про фактаж, так чи ні? І чи не здається тобі, що це просто ще одна? Ну скажу, не скажу провал, але помилка інформаційного простору. Я просто пригадую, як я був в 2021 році в Азербайджані. І в, з кожної праски, до того там в 16-му році, був в 18-му, з кожної праски лунала Карабах, ми повернемо. Карабах буде на, знову наш. Ми повернемо нашу територію. Ще раз кажу: де завгодно, в кав'ярнях, на вулиці, на телебаченні, в них вода навіть продається з надписю Карабах повернемо. Розумієш? І от я це бачу всюди. Зараз ніхто актуальність Криму не повинен знімати. І мені здається, чи це справді про Крим відійшов на другий план? Знаєш, тут я ось зараз думав, поки ти говорив тут річ не в Кримі авто що в медійному просторі в збоченому, який ми маємо і про який ми говоримо, просто немає місця для подібних наративів. Тому що, ну як як ми, як ми казати, нагадувати про Крим або там про інші території, ну про Крим я конкретно запитав, коли в нас весь простір зайнят турботою про ухилянтів, які не можуть носити з собою документи і ходять по концертах по барах ах, я забув документи, куди ви мене тягнете, і я тут. До чого, в звірі, звірі, там, знаєш, як в радянському фільмі, да? в такому просторі, в, в просторі, де е, ми харчуємося такою, такою низь, низь, низькосортною інформацією, так? е, коли центруває переміщений з війни на будь-що інше. Тобто, знаєш, мені не здається, наші редактори, там, журналісти або там, блогери сидять і думають, про що поговорити, крім війни. Ми втомилися від війни, так ну якщо люди втомилися від війни, вони тим більше втомилися від теми Криму. Так, хоча це це перша, це база війни і е, вирішення питання перемоги. Це це лише Крим. Там нічого другого немає. Ну Крим, і Москва. Насправді це, це дві точки е, без е, як би сказати ну Де відбуватиметься історія? Тобто історія має повертатися туди, звідки вона пішла. Але в цьому просторі я просто буду дивно, та щось про Крим кажуть, ритуальні фрази. Я багато чого чую. Насправді я зайнятий більше просто прямою підтримкою Кримців, які воюють. так Причому разом з українцями. Є окремий штурмовий батальйон героїчний, який зараз там тримає позиції і навіть відвоює села. 48-го Шебейня на Мане Черебжехана там служать разом українці, кримці, командири Ленорус Лямув, ти прекрасно знаєш, це гендиректор АТР, він майор ЗСУ зараз. Для мене це повернення Криму. Для мене розмови про підтримку тих, хто воює, це повернення Криму. Це на зараз дуже класно, звісно, якісь там плани будувати про майбутнє Крим. Я теж можу виїхати намалювати так, як мені 10, я 10 годин можу розповідати, який буде Крим тоді. Але, на мій погляд, це, ну. Не дуже на часі. На часі питання підтримки, підтримки всіх нас, хто воює. А Крим він, ну, тут не про Крим лише. Просто це збочений медійний простір. Я на цьому наполягаю. Наш медійний простір не відповідає дійсності. Тобто я вже не припинив сприймати його серйозно, бо я коли наслухуюсь цих от цих новин дебільних, так? Збочених дебільних гайпожерських. Я просто телефоную військовим, з ними поспілкуюся, і такий детокс. Да, я в реальності опинився знову. А люди ж не всі. У нас деякі люди живуть поза війною. Я такий а ніхто Це не ні, це просто це реальний випадок. У мене друг живе, він військовий. Значить, в одному обласному центрі. Він в цивільному вийшов з дому, ну там таке приватна забудова. І шляхом до магазину побачив сусіда, який там 100 років, ну пару років не бачив. І сусід, а він в цивільному, мій товариш. А сусід такий каже: а, Ой, слухай, а ти не боїшся так ходити містом? Я ось до магазину і назад там, подивлю, подивлюся, немає поліції, ТЦК. і назад біжати, щоб мене там не затягнули на Новий ОК, щоб не ставати на облік. А, ти не боїшся? Питає мого друга. А мій друг каже: Ти ні, я не боюся, я військовий. Той на нього так подивився і каже, а ну вам військовим легше. Ось такий анекдот. Ти розумієш? Ось він, він абсолютно відповідає. Тобто частина людей переклала свою відповідальність на інше. Просто нехай сусід воює, тобі легше. Йди воюй. При тому я абсолютно певен, що ці люди жодної копійки на війська не дають. Жодної копійки. І таких паразитів, на жаль, багато. І... Іноді е, у мене таке уява, що е, уявлення, що наша медіа, переважна більшість, працює над цих паразитів, які колись стануть там, виборцями, не дай Боже, е, колись е, стануть вирішувати долю держави, вони вийдуть з кущів такі і героїчно розправлять плечі скажуть, зараз ми будуватимемо е, нову Україну. Яку країну вони побудують? Вони закон не поважають країни. У нас зараз пишаються е е е в інтернеті тим, як він обійшов закон, як я надув в свою країну. Це знову ж таки в Ізраїлі таке неможливо. Там ти просто, просто сусіди не поважатимуть після таких слів. Ти знаєш, я тобі скажу з тобою, погоджуюсь, але я не дивуюся. Ну, ще раз, людину формує інформаційний простір і оточення. Давай погодься. А загальний вплив на людину відбувається через тих, з ким він спілкується, і те, що він сприймає як інформацію, і коли в інформаційній площині з'являється інформація від, наприклад, радника, голови президента Михайла Подоляка, що Росія не досягає значних успіхів на полю бою, і висна... виснаження її армії, очевидне, то в мене з'являється тільки одне запитання: ну, дивись, а от така така заява. Вона розрахована на те, щоб когось переконати, щоб не знаю, комусь повішати лакшину на вуха, чи вона розрахована на щось ще. Ну я не можу. сказати, Але людина, яка це чує, вона слухає і таке сприймає. Або вона сприймає, коли за 2-3 тижні війна закінчиться, або вона сприймає заяву нардепа Дунди, Треба зайти невеликими групами в Білорусь, і Білорусь здасться. Я коли все це чую, і це ще лунає з офіційних джерел. в мене відчуття, що ніхто не керує загально національним інформаційним простором. Він формується з, просто з сьогоденніх якихось подій, а так не може бути. Бо ти ж бачиш, люди тоді сприймають все по-іншому. Вам військовим прощ, легше, так? Але дивись: ну от така заява, яку зробив Подоляк. Вона ж відірвана від реальності. То навіщо так робити? Навіщо? Я не знаю. От чесно, мені важко уявити коло спілкування людей, які один одного заспокоюють. Ну, у мене таких немає просто в оточенні. Я, мені правди важко уявити, навіщо таке робити. Я думаю, що ем, настав час правди. Я закликаю просто публічно всіх представників влади до правди. Я в принципі думаю, що ми дійдемо зрештою до питання національного уряду, такого, де не буде політичних сварок, і, де не буде політичних призначень, а будуть призначення лише такі, які нації сприйматиме як правильні на посади. Так то люди просто патріотів. Неважливо в партії, чи він якийсь, чи взагалі поза партією. Так в наша, навіть по на наш, як би сказати, я на них дивлюся на більшість наших депутатів, наприклад, я розумію, що вони самі в війні та не живуть багато хто з них, вони живуть своїми якимись інтересами. там. Е і е е от такі заяви, ну не треба зараз народ заспокоювати. Е е будь ласка, е доктори, лікарі, скасуйте це знеболююче, бо е коли передоз знеболюючого, то людина може не отямитися після операції, ну не можна передоси давати. А зараз не передосневолюючи я за те, що я взагалі не можу останнім часом дивитися інтерв'ю або там якісь програми, де немає військових. Ну мені просто це не цікаво. Я кожен шанс поспілкуватися з людиною, яка знає ситуацію на рівні командирів, на рівні там солдатів, на рівні я не знаю, медпарамедиків, на рівні людей там заробництва, там військових. Це для мене цікаво А міркування якихось там пролітологів та е мені абсолютно не цікаво. Мені мені ці знаєте. Світанки, оці рожеві, вони абсолютно не заходять ніяк. А таких світанок у нас забагато, і е, людей, які просто, І знову ж таки повертаємося, де воєнна цензура, де просто е, правила, з якими я не кажу там, за кожним ходити з пістолетом. так? Просто мають бути правила. Якщо твій сайт, твій канал один, два, три рази принизив армію фармі і тобі винесли попередження від комісії, яку треба скласти з військових насправді. З ветеранів, з військових, з людей, які знають, як це позначається на фронті, на моральному стані суспільства, людей, які відповідальні за не знаю, за призов, за за питання мобілізації за мотивацію е, е, армії. Якщо ти демотивуєш е, армію, якщо ти принижуєш, тобі нічого не буває. А тобі має бути все. Кінець. Ти маєш бути зна, маєш знати. Відкрив рота на армію. Ти приречений. Ти на, на ти більше не частина суспільства. А покажіть мені е, результати там, якихось перевірок е, про поширення російської пропаганди. Е, всі пропагандисти проросійські на своїх місцях. Вони зараз просто, ну як сказати, вони сказали: ви знаєте, ми помилялися, е, але працюємо далі. Нічого не було. Ми не вибачаємося, все нормально. Да? Н -н Нехай тебе ні, було. Хлопці, дівчатки, було. Я все пам'ятаю. Як ви обіцяли нації і досі оця манера Манера Діда Мороза діти все буде добре. Вона вона абсолютно без е немає відповідальності ані в чиновників за свої слова. Тобто вони скажуть, ну і скажуть. Це така Арестовиччина. Тобто Арестович пішов, а справа його живе. Я не лише там про подаліка не слідчу його цього вислову, і там інші є люди, які щось говорять. Я просто чесно, в мене алергія на це. Я як, як журналіст я це не сприймаю як інформацію. Як інформацію я сприймаю ось те, що можу почути від людей, які насправді розуміються, від військових там а від чиновників, це просто я не їхня аудиторія. Мені не треба розповідати про там все, все супер, все там закінчиться. Ну нас насправді треба звернутися, звертатися вже до, до, до дорослої аудиторії, бо не доросла аудиторія, в неї сенсу немає. Ніяких виборів не буде, якщо нація не подоросліша. А якщо продовжувати конфетками годувати, вона не подоросліша ніколи. Ось і вся проблема. Погоджуюсь з тобою, хочу дещо додати. Для того щоб у людей була мотивація, вони повинні розуміти дві речі: по-перше, вони повинні розуміти, що це їх держава. А по-друге, держава повинна робити все можливе і неможливе, щоб людей мотивувати її і захищати, а саме надавати їм не тільки сервіс, а впевненість у майбутньому. А коли ми дізнаємося, що напередодні навчального року. 300 тисяч дітей вивізли з України за кордон в Європу, тому що не вірять в нашу владу і не вірять в державу. Це перша ознака того, що цю державу не дуже хочуть захищати, а повинні цю державу захищати, бо це наша держава, не це не держава влади, це наша спільна держава. Іншого у нас не буде. Саме тому хочу сказати: в будь-якому випадку завжди пам'ятайте, можна поїхати за кордон, можна жити в будь-якій країні. А якщо турист, це добре. А якщо назавжди, дуже швидко відчуєте, що ви там чужий жити це треба вдома. Треба вдома, а для того дім треба захистити. Ну от і все. І якщо люди б це розуміли, якщо б їм зранку до ночі розповідали про це на єдиному телемарафоні, то кількість людей, які б це розуміли і були б мотивовані захищати Україну, було б значно більше. На жаль, маємо інший результат, але ми працюємо для того, щоб таких людей ставало більше. Іншої країни у нас не буде. Ту країну, яку, якщо ми, не дай Боже, втратимо, не факт, що ми її колись відновимо, тому не маємо права на поразку. Ми маємо право на втрату України. Працюємо на всіх напрямках, допомагаємо ЗСУ, бо принцип головний сьогодні або ти в ЗСУ або ти для ЗСУ. І пам'ятаємо, головне щоб Україна залишилась незалежною країною на мапі світу. Це головне. А свари, схеми, все інше. Влада повинна забути, як і про вибори до того моменту, поки війна йде на території України. Абсолютно правильні речі. Вибори, треба слово вибори, заборонити в Україні зараз. Це просто коли кажуть про вибори, це кажуть про те, що ти хочеш збожеволіти. Давай поговоримо про вибори. А чого ні? Ми ж божевільні. так? Тобто я хочу сказати базову річ: брехня нас не врятує. Сто відсотків. Сто відсотків. Айдера, дякую тобі за твоє інтерв'ю, дякую за твій час, за твої пояснення і за твої думки. До нових зустрічей і все буде Україна. Па-па. Друзі, ви подивилися цей ефір, ви отримали багато інформації. Далі працюйте з нею, використовуючи критичне мислення та вміння аналізувати. Будете знати більше, розуміти, які сценарії найвирогідніше, куди веде нас влада, що попереду, і як уникнути негатив. Але не забувайте також підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, ставати партнерами каналу, саме спонсорами. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що ви допомагаєте каналу. Все буде Україна. Працюємо для цього, Па-па.